У теорії у робочий час під час пленарного тижня будь-якого депутата можна зустріти на робочому місці під стінами парламенту або у самій раді. Але на практиці не все так. Де парламентарі прогулюють важливі голосування, дізнався Тарас Середич. Депутатський день – складний день, а особливо, коли треба за щось голосувати. Вчора, до слова, парламент голосував за зміни до закону про судоустрій та статус суддів. Відтепер Вища кваліфікаційна комісія суддів України буде складатися з 16 членів замість теперішніх 10. Закон серйозний, але деякі депутати, схоже, так втомились від роботи, що проігнорували це голосування, як-от Микола Тищенко. Ми помічаємо одіозного нардепа біля комітетів компанії чоловіка та двох його помічниць. На годиннику 15:30, але робочий день депутата, схоже, добіг до кінця. Подивимося, куди він їде. Під'їжджає до свого ресторану «Велюр» і, схоже, так поспішає на обід, що робить це по смузі громадського транспорту. По громадського транспорту. Так що, давай. Тож одразу питаємо. Микола Миколаївич, добрий день. Не задаєте йому такі зауваження, чи це ви йому розповідаєте, як їхати? В чому зв'язок, не зрозуміло. В вопросі. Якщо нема зв'язку, питаємо про політичні перестановки у «Слузі народу». Адже за чутками Миколу Тищенка поставили головою осередку партії на Закарпатті. Вас поставили куратором «Слуги народу» в Закарпатській області. Чи ви на це теж відповідали? Ні, не правда. Не правда? Ні. От тільки місце з вами знаю цей телеграм-канал. Депутат охоче йде на контакт. Дайте ще якісь питання. Проте Вибірково відповідає на запитання. Задаєте питання, або я можу піти спокійно? Можете спокійно, я вас не затримую. Більше питань нет? Тільки про смугу? Ні, я ж вас запитав про вакцину і про робочий день. Ответив? Про вакцину ні. Я відповідав вчора на цей питання. Здавалось би, діалог вичерпаний, але депутату Тищенку дуже хочеться поговорити. Все? Давайте ще поговоримо. Але наші питання не задовільняють інтерес пана Миколи. Зразу видно, що ви виконуєте якийсь заказ, а не хочете зі мною поговорити. Тож відпускаємо втомленого депутата відпочити від напруженого дня. Так, хорошо. Взаємно. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.